Привіт, трошки воєнної філателії на каналі. 1 березня Укрпошта оголосила конкурс на марку, на ескіз для поштової марки «Русський воєнний корабль» і «Дін нахуй». Це такий у нас флешмоб, світовий вже стався. 1 березня була 30-та річниця української марки сучасної, тобто в 92-му році почались випуски регулярні українських марок. Відповідно, було прислано 500 пропозицій, з них вибрали 20 ескізів, за які було голосування на Фейсбуці. Давайте їх подивимося поштучно. Отже, номер один. Ось такий варіант на острові Зміїні, хлопці. Нагадаю, там загинуло 13 наших оборонців. Така от марка, яка відображає повністю суть даного моменту. Ну і ми всі бажаємо, щоб вони всі тонули. Отакий. Не забудемо. 24.02.22. В прірву їх на край світу. От прямо в приціл. Будемо сподіватися, що вони, ці пірати, червоні будуть розломані нашим тризубом. Отож, знову ми їх топимо, і уособлення величезної воєнно-морської махіни відносно маленького острова Зміїний. Так, знову ми зверху острів, знизу кораблю прірву. І тепер він іде своїм ходом туди, куди ж його послали. Тут і батьківщина мати, кораблик, ну, фак. І, відповідно, на компасі показано, куди їм іти приблизно. Ось так ось. Вернемось до загального. І було вже 12 числа опубліковано результати голосування. Перше місце – це ескіз номер 3. Оце, власне, я думаю, це якраз дуже гарно все підходить. Повністю відображає ситуацію. Друге місце, ескіз номер 12. Давайте глянемо, що це у нас. Це у нас отакий варіант. Теж непоганий. Можна було б таку вертикальну марку зробити. Нічого. Можна було б навіть блоком випустити ці 20 марок, як на мене. І третє місце, ескіз номер 5. Давайте глянемо його. Ось все. Теж він має право на існування, як і всі інші. Тобто виграшний у нас варіант, оце номер 3. Я теж буду чекати випуску даної марки. Зрозуміло, що в даний час це буде не надскоро, але будемо чекати і купимо собі колекцію. Головне ліпити на листи, які будуть йти за кордон. Щоб всі розуміли, про що ми хочемо сказати всьому світу. На цьому до побачення, до зустрічі на каналі. Підписуйтесь.